Вітаю всіх глядачів. Вчора надійшли в кіоски чергові номера журнальної серії «Трактори світу». Це в нас номер 15, моделька трактора «Сталінець 65». Ось такий тракторець. На перший вигляд зроблений непогано. Я його бачив раніше на фотографіях, тому що він випускався вже в журнальній серії «Трактори, люди, машини». Ось він мені не дуже сподобався. Але зараз так подивився, і зроблений досить гарно. І такий масивний на вигляд, він такий здавався по фотографіях маленький. А тут він такий досить великий. І зроблений досить гарно. Він так запакований в такий блістер на підставушці. Є напис «Сталінець 65». Тут знизу є напис «Колекційна модель». Виготовлений в Бангладеш фірмою «Ашет» французькою. Ось такий тракторець. Давайте зараз швиденько подивимося журнальчик і коротеньку історію. Ось «Трактори світу», «Сталінець 65», номер 15. Так, «Сталінець 65» – це дизельний гусеничний трактор, призначений для робіт в сільському господарстві, на дорожніх, транспортних роботах та лісорозробках. Його спроектували та випускали на Челябинському тракторному заводі з 37 по 41 рік. Ось тут перший дизельний двигун. На фотографії. А це конвейер заводу. Основою для цього трактора взяли трактор S60. Він був з карбюраторним двигуном. А S65 був майже точною копією трактора S60, тільки мав дизельний двигун. Потужністю 65 кінських сил. Ось це його загальний вигляд з правого боку. З цієї моделі трактора почалось масове застосування в Союзі дизельних двигунів. І саме це зробило відомим Челябинський тракторний завод на всю країну та світ. Загальна кількість виготовлених тракторів 37 626, маса 11 200 кілограм. Так, наступний нам обіцяють Mercedes-Benz Unimog 406. Досить гарна і цікава моделька, я вже давно таку хотів. Якщо ось буде нагода, хто хотів, купуйте цю модельку в кіосках за 2 тижні. Так, давайте зараз подивимося модельку. Так, розпакуємо її. Подивимося, яка вона є. Мати. Ось так. Вже трошки зігнув. Такі делікатні пластмасові детальки. Ну, ось такий у нас трактор. Дуже гарна деталізація двигуна. Ось видно гарно двигун. Гусениці гумові,
гумові, обертаються. Так, сам корпус трактора металевий, гусениці з гуми, а все решта пластмаса. Всі детальки, які начеплені, пластмаса. Гарно пророблення ходова тут, колеса видно, різні детальки дрібні. Тут напис «Сталінець». Спереду гляну, імітація гарна решітки радіаторної. Тут значок заводу, напис «Сталінець» і знизу пише «Дизель». Що в нього був дизельний двигун. Ось фари окремими детальками йдуть. І всі решта ці, що виходять, пластмасові детальки окремі. І ззаду є фари, прожектори. Тут є гак причіпний, знизу пластмаса. Ось яка гарна проробка двигуна тут. Досить гарно зроблений. Гарний трактор, гарний. Мені сподобався. Оце в нього тут бак за двигуном. Оце бак. Тут імітація кришечки заливної горловини баку. Це фільтр повітряний, що втягує кисень в двигун. Це вихлопна труба. Тут місце водія, сидіння, така лавка, різні важелі керування. Ось панель приладів, тут тільки два прилади якісь видно. Йдуть промальовані, профарбовані до приладів. Там підводка йде. Вон видно. Так досить гарно зроблено. Досить гарна деталізація пророблена. Окремими детальками з ці фари, я казав вже. Тут пророблений причіпний пристрій, щоб причіпати різні сільськогосподарські машини, ще підчіпати причіпи різні. Ну так, досить гарний тракторець. Зараз ми його знімемо з підставки. Ще він такими гвинтиками прикріплений. Зараз ми його знімемо. Міцно закріплений так. Важко відкручується. Так, ми його зняли з підставочки. Так, давайте знизу подивимося. Знизу видно таку раму. Також досить гарна імітація тут тих заклепок, чи то гвинти тут, що вони скручені. Ось таке пророблено досить непогано. Ось таке він, такий тракторець. Досить гарний. Давайте подивимось його ближче.
вигляді була моделька трактора Сталінець С-65 з дизельним двигуном з журнальної серії «Трактори світу» номер 15. До зустрічі!